1 червня у День міста зразковий театральний колектив «Імпровізація» під керівництвом Тамари Дружкової підготував для Славутицької малечі приємний сюрприз – лялькову виставу «Кошеня на ім'я Гав» за одноіменною п'єсою Григорія Остера. На сцені дитячої школи мистецтв з'явилося яскраве місто, в якому ожили герої улюбленого мультфільму, добре відомого старшому поколінню. Лялькові герої одразу закохали у себе глядачів, як старших, так і молодших. А вже ж, кого залишить байдужим історія про чарівного кошеня з досить недоречним ім'ям. І хіба може хтось не посміхнутися, спостерігаючи за тим, як він вирушає на пошуки своїх неприємностей? Вистава була досить яскравою та цікавою. На жаль, глядачів було досить небагато. Щоправда, ми впевнені, це через досить насичену програму Дня міста, охопити всі заходи якої було просто неможливо. Та з огляду на те, що настав час літніх канікул, було б непогано повторити виставу ще раз, щоб оцінити її могли ще більше юних славутичан.